Будемо починати. Сьогодні у нас в гостях Христя і Антон. Вони автори блогу про походи. Вони розкажуть трошки про Тенерифе, про свою цікаву подорож. Розкажуть різні лайфхаки, як вони ходили з рюкзаками, про свої пригоди, про те, з чим ходити, як їздити. Я думаю, що буде цікаво, тому дякую. Ми постараємося, щоб було цікаво. Нам насправді, коли ми готувалися до цієї доповіді, бо це вже наш шостий, так, десь чи п'ятий виступ з цієї доповіді, то ми спитали, чим краще здивувати від Travel Club, і нам сказали, що ви підготуєте якісь курйозні історії, які з вами траплялися. Я вчора Христині казав, що треба історії, і врешті-решті отримав файл з 37 детально розписаними історіями. Ми зрозуміли, що якщо ми будемо суто історію розказувати, то ви подумаєте, що ми подорожуємо, як, не знаю, як якісь скажені люди. Насправді ж ми завжди всім кажемо, що ми є тим, хто ми є, ми так само працюємо, так само маємо якісь хобі, а цей проєкт – це просто така в нас мета розказати вам про місця, які на першу думку виглядають екзотичними, далекими і дорогими, але на наш досвід – це є дуже доступні місця, куди можна потрапити дуже просто, відносно недорого, і ви можете там отримати набагато більше, ніж, скажімо так, в класичній подорожі, яку ви там можете підготувати в звичніші місця. Тому наша задача зараз – це вам розповісти, як ми подорожували по Тенерифе, і вас захопити цією подорожю, а потім ми матимемо для вас детальний путівник, як, що робити, щоб ви могли виїхати. Він буде на нашому сайті доступний. Ну, напевне, перше питання, яке взагалі буде виникати у всіх, це чому ми вибрали Тенерифе. Це я вже розказав, що таке про походи. Базово. Насправді, перед кожною мандрівкою ми якось стараємось вибирати місце, про яке точно спершу не думали. Ми спочатку довго подорожували Карпатами, але в якийсь момент зрозуміли, що варто виходити за межі і навіть про те саме спорядження, яке ми дуже захоплюємося, досліджувати трошки в інших умовах. Потім була дуже близька Румунія, але була дуже-дуже незвична. Насправді те, що можна зустріти буквально за 30 кілометрів від міста Чернівці, це фантастика, а ми завжди їздимо так від кордону, так, а ми завжди їздимо там просто за сотні тисячі кілометрів для того, щоб щось подивитися. Реально воно є дуже-дуже близько. Потім був Кіпр, з ним була дуже весела історія, бо ми хотіли на Лікійську стежку, але побачили, що про Лікійську стежку знають всі, просто повели так пальцем по карті і о, Кіпр, ну нехай, їдемо. От, і останнє це була власне мандрівка на Тенерифе. Так, що ми сьогодні розкажемо, ми знову ж таки, презентація в нас та сама, що ми показуємо завжди, але ми її трошки переформатуємо під то, якщо було цікаво вам. Я одразу попрошу, якщо когось виникають питання, ви їх не залишаєте наостанок, задавайте зразу, ми в форматі діалогу швидко проговоримо, бо зазвичай, що лишається на потім, воно не згадується. Перше питання у нас буде, чому Тенерифе, це короткий план. Ми вам спробуємо показати відео, бо ми в подорожі багато знімаємо, понад 150 гігабайт ми провозимо інформацію з кожної подорожі, але тут є проблема зі звуком, то якщо воно піде, піде, не піде, не піде. Транспорт і хитрощі коротко пройдемось, бо мало хто уявляє, що насправді на Тенерифе квитки коштують близько 63 євро в два боки. Тому це теж ми розкажемо, що як. Фото з мандрівки ми багато знімаємо, ми добре знімаємо, ми цим вихваляємось, тому ми раді показати. Далі спорядження, теж багато хто думає, що якийсь там двотижневий подорож треба мати здорові тяжкі рюкзаки. Ну от в цьому рюкзаку все спорядження наше на два тижні, тут тільки нема, сюди ще вкладався мій одяг, а в Христини в рюкзаку був тільки її одяг і вся їжа на два тижні, і все це було в ручній поклажі. Тобто це реально, не треба мати супер великий рюкзак, щоб подорожувати якось дуже-дуже. Питання і відповіді задавайте постійно, нам завжди цікаво на них відповідати. І вільне спілкування, якщо в когось будуть питання, які хтось не хоче задавати на загал, то буде мати шанс задати нам їх після того, як вже ми будемо закінчувати. Чому Тенерифе? Ну, перш за все, це доволі екзотично. Коли ми перший раз чуємо Канарські острови, то це видається, там, не знаю, пляж, яхта і там дівчата такі собі в яхті. А насправді, як виявилося, на зовсім маленькому острові ми мали можливість зустріти як тропічні ліси з реліктовими деревами, так це було і не море,
це був вже океан, і правда відрізняється дуже сильно. Це вже була не просто гора, це був вулкан, який 100 років тому останній раз було зафіксовано його виверження. І величезний-величезний плюс, там дуже багато екзотичних фруктів, вони дуже доступні, і більшість з них вирощені, власне, на Канарських островах, це теж криво. Комфортно, це не з огляду на те, що багато хто не любить їздити туди, де невідомо що. Невідомо, де поставити намет, невідомо, які умови, невідомо, бодай, план подорожі. А на Тенерифе по-іншому, власне, вийти треба запланувати трошки, адже там не можна ставити намет будь-де, лише в кемпінгах. Кемпінги є всі безкоштовні, ті, що державні. Ті, що в межах національних парків, вони всі безкоштовні. Ті, що попри берегову лінію йдуть, вони будуть платними, але там зовсім недорогі. Так, єдине, що кемпінги потребують реєстрації завчасно. Вони, коли нас питали, чому вони це роблять, вони пояснили, що їм треба обмежувати кількість людей, яка відвідує національні парки, щоб це не була якась зграя людей, яка там все рознесе, тому вони там обмежують 100 людей на день на кемпінг. Тому вчасно реєструйтесь, це безкоштовно, але варто зареєструватися. Там є магазини і Ашан, і Декатлон. Для чого це добре, що ви можете там взяти і їжу, якщо ви з собою забули дуже дешево, ті всі фрукти. Декатлон вам дозволить собою не брати якогось масивного спорядження, а там за пару євро закупити всім чим завгодно. Місця для зарядок гаджетів є, покриття стільникове по всьому острову, тому можна там придбати карточку. Нам знайомі казали, що вона вартує близько 25 євро, і там користуватися інтернетом, а можна просто... І ми подорожували завжди пішки, але другий варіант – це взяти машину. На Кіпрі оренда машини, коли ми рахували попередню подорож, зверталися до компанії, то нам порахували 12 днів оренди, це 100 євро всього. Це дуже-дуже дешево, як для оренди машини в європейській країні. Тому цей слайд з дорогами, які є, то, власне, ми показуємо, що там дуже гарні дороги, подорожувати легко. Зміг вибрати машину, якщо в чотирьох, це буде дешевше, навіть ніж автобусом їздити. Та дорога, власне, це був під'їзд до одного з кемпінгів. А це слайд попередження, бо ми зробили помилку, ми всередині подорожі зайшли в Ашан Декатлон, і якщо на старті наші рюкзаки там важили, в мене був 12 кілограмів перстини 7 чи 8, то після Ашану з фруктами мій важив 23, а перстини 15. То якщо ви захочете фруктів, по-перше, не беріть все, що бачите очі, а по-друге, під кінець подорожі матимете значно вільніші рюкзаки, можете собі накупити їх. Бюджет. Насправді виявилось, що все те, що можна отримати на цьому острові, виходить доволі бюджетно по коштах. Ми так рахували, що якщо, наприклад, їжу брати з України, так ми зазвичай там користуємося супрематами або ще чимось, то десь від 200 євро можна вкластись. Сюди входить переліт, сюди входить переїзди в межах острову, сюди входить три ночівлі у притулках, які насправді обов'язково, тому що є місця, такі як гори Анага і, власне, біля Тейде, де можна заночувати лише у притулках, вони не є дорогими, але обов'язковими. Ми навіть закладали 10 євро на фрукти сюди, а там 10 євро на фрукти – це багато фруктів. Якщо вже хотіти почуватися трішки вільніше, то це десь приблизно 300 євро на людину. Якщо вже не зовсім, то десь в районі 400. Насичено для чого це, що на Тенерифе не тільки можна ходити в гори, якщо ви бодай хотіли спробувати серфінг, парапланеризм, яхтинг, дайвінг, скалолазіння, каякінг. Океанічний каякінг. Це все там є. Тобто будь-яка, що ви можете собі придумати, розвага, можна все без проблем на Тенерифе знайти. І знову ж таки трошки про цей острів. Ми завжди на презентаціях показуємо, що площа острова ми позначили 2034 квадратних кілометра. І для порівняння площа Львівської області майже 22 тисячі. Тобто цей острів в 11 разів менше Львівської області, але настільки насичений, що за два тижні ми, скажімо так, все в себе навіть не вберемо, зможемо вам запропонувати. Перекладаємо відео. Тут саме є відео. Ми після кожної подорожі виставляємо відео. Воно в нас знов тут є, але наскільки нам пояснили, тут не є дуже якісний звук, система акустична. Тому якщо воно піде, окей, якщо не піде, вимахайте рукою, ми перемикаємо і переходимо до фотографії. Добре?
Гран-Канарія. Наш літак прилетів десь о 9 вечора, а о 10 лікатон закривається, і ми мали встигнути до нього, хоча ой-ой-ой, скільки треба було до нього їхати. Ми мали купити газ, бо в неділю декатлон не працює, а якщо б ми не купили завтра, ми б фактично всю подорож були без газу, бо можливості в нас його купити не було. Тому ми вперли щодуху і... Опа! 6 євро. І маємо купу щастя. Купу щастя, 230 грамів газу маємо на 12 днів розтягнути. Завтра ми вибираємось на Тенерифе паромчиком, у нас буде міні-круїз. Сьогодні вже шукаємо місце для ночівлі, десь, невідомо поки що де. Але маємо надію, все буде добре, бо вечеря в нас буде казкова. Це ті фікуси, які в багатьох у нас стоять вдома в якості кімнатних рослин на підвіконні. Теж були двоє хлопців із Петі, які теж не діли, що ніхто не знайде, як він спокійно спати. А внизу був екран. Це дуже красиво. Насправді, дуже йду. Засинати і покидатись під вітри – це чудово. Це є гори Анага на острові Тенеріфе, Канарські острови.
вони фантастичні. Ми зараз йдемо туди досліджувати маршрути, записувати треки. І дуже сподіваємося, що коли ви дізнаєтесь, наскільки тут все доступно, красиво і легко дістатись, то теж приїдете подорожувати сюди. Ми йдемо в гори Анага, вони дуже сильно різняться від цього іншого, що є на Тенерифе. Це більш схоже на якісь міні-джунглі з величезними скелями, тонкими тропками і такою масивною-масивною рослинністю, що можна бачити позаду мене. І сьогодні ми йдемо до океану, спробуємо там викупатись, якщо будуть нормальні хвилі. І повертаємось назад на автобусі, бо назад є трохи довгий і нудний шлях. Величезним переваженням Тенерифе є те, що тут і кемпінги безкоштовні, вони є державними у всіх заповідниках. І тут всі стежки теж є безкоштовні, хоча ми відвідуємо національні парки. Єдине що, завжди варто пам'ятати, що треба витратити буквально 3 хвилини свого часу для того, щоб зробити пірмінь. Тобто це реєстрація на сайті, бо є обмежена кількість людей, які можуть за день відвідувати ці місця. Якщо ви цього не зробите, то штраф 601 і 1 євро за місяць. Тут на кожному кроці просто фантастичні краєвиди. Пальмі, що тут є? На всій горі, це єдина пальма. От немає більше тут пальм. Жодної пальми тут. Ну, на всьому горизонті. І файний хлопець Ілюха вирішив, що він має тут бути. Куди б вона не була, вона дуже гарна, і я хочу її відвідати. Трошки стрьомно. Я скажу, що цю стежку можна радити тим, хто до Бушанду з півночі залізся, йому сподобалося. Бо тут жерепу нема, але купа колючок, купа рослин. Ці стежки вони не горизонтальні, а під кутом таким на схил. Вони слизькі і нема на що триматися. Ну взагалі, ледве дає такі дерева, щоб купитися. Тому точно не дійсно. І краще вже там залізати з окадового майданчика зразу до Ельдрагіріо, ніж тут краєвиди добрі насправді, вон з тієї сторони взагалі бомба. Океан, все таке, але вони не вартують здоров'я. Канари нас все більше і більше вражають. Океан, вже є такі стежки, мінімум прохідності. Є стежки абсолютно вільні, гори, вони дуже особливі. Ну і звісно, вже ми з місцевими трошки потоваришували, принаймні з одним, був дуже-дуже привітний дядько. Зараз ми вже пішемо до Ельдрагіліо, Альмасірі, і це є стежка, по якій нам бігти. Сьогодні четвертий ранок, і ми вже біля підніжжя Тейде.
Нарешті ми наздогнали графік, автобус спізнився на годину, тепер ми мусимо трошки поспішати, бо нам ще йти. Ми хочемо ще зайти на Білу гору. Отут є карта, яка там показує, куди нам йти. Ось вона велика-велика. І починається стежка. А далі підемо в турпритулок Альтавіста, де будемо ночувати разом з групою французів, які їхали з нами в автобусі. Дуже веселі хлопці. Тут знов вийшло чудо, ми не взяли з собою чогось води, а йти нам трохи є. Але вони сказали, хочете води? І ми сказали, хочемо. І вони нам дали оту 6-літрову чи 10-літрову баклажку з певною кількістю води. Тобто нам дуже пощастило. Знову. Дива знов починаються, це добре. Сходження на Лукан-Дейді відбувається наступним чином. Є два способи. Перший – автобус вас підвозить майже на висоту 2400, звідти є трек до притулку Альтавіста, там ви ночуєте і далі сходите на Дейді на світанку. Це якщо вам вдасться забронювати притулок Альтавіста. Якщо ж ви бажаєте здійснити ходження без ночівлі, то той самий автобус возить вас на 2400, ви сідаєте на підйомничок і піднімаєтесь на майже 3-400-3200. А далі останні 5 кілометрів висоти набираєте нічки. Розкажи, де ми є на карті. Це просто зірочка. Хтось так довго тикав пальцем, низько кацем, що вже. Куди ми йдемо? Сюди. А завтра? Тут наш ефір, наш притулок. А завтра ми тут такий підйом. І далі на Кор'єху. Як тобі підйом на вулкан? Підйом такий, звісно, з гарними краєвидами, але трішки виснажливий. Для того ж сьогодні прохолодно. Я думаю, скільки градусів. Христина оптимістка. Я думаю, близько 12. Пуховочка так не спекотно. Так, у нас зараз маленький урок у Канулоні. Ось, поглядайте, чорні язики. Це мало після останнього виверження вулкана, яке було близько старого полу. От там до Дмітрії Сіскеї це стара Петера, тобто старий кратер вулкану. Відлишився після останнього виверження. Ось внизу такі величезні чорні лави. Це насправді лава, яка скочила після виверження, але набирала на себе стару вже затверділу лаву і старі породи каміння. Брали сюди на одне, і воно залишалося десь внизу. А ось це нахто в нас. Це пемза. Вона дуже легесенька, дуже-дуже-дуже. І дуже тепла. Якщо знайти. І для того, щоб ви побачили справді, наскільки легкою буває пемза, це не радіація. Це нормально. Воно таке є. Цього часу наш підйом тривав пологою автомобільною дорогою. Тепер починається звивиста стежка. Просто в лоб. Он туди нагору. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Ми набираємо останні 2 кілометри висоти. Thank you.
Ваню. Щойно почалася стежка на автомобільна дорога, то й ти стала сплетніше. Було б добре мати трекінгові палці з собою, ми, на жаль, не мали. Добре, мати трекінгові палці. Тут цього 2,5 кілометри, але йти, я думаю, години дві. Бо... Тут просто неможливо не зупинятись і не милуватись краєвидами. Ми зараз набрали від автобусної зупинки близько 700 метрів висоти. Загальна висота зараз наша близько 3000 метрів, вже понад 3000. І звідси дуже добре видно стару кальдеру, або старий кратер вулкану. Він оповитий хмарами. Оце є дорога, по якій ми йшли сюди, а там внизу далеко-далеко дорога, де нас висадив автобус. А зараз ми біжимо все вище, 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 вище. Нарешті ми сидимо у притулку. Тут вже немає вітру, немає холоду. Тут тепло. Є снігюс. Твердий як камінь від холоду, бо на вулиці, мабуть, вже близько нуля було. Дуже холодно. Вітер, просто дуже холодно. Ой, треба чекати на рецепцію. Багато людей чекає на рецепцію. Хочеш чаю, може? Дуже. Гарячого? Так. Зробити? Дивимось на тінь вулкану Тейде, де ми завтра будемо. І тут сонце сідає і просто бомбець. Просто бомбець. Це, напевно, буде... Ну, моя, це точно найбільш високогірна ночівля, бо висота... 3260 метрів. Так, моя теж. На сьогодні, поки що, це все. Ми будемо далі монтувати. Воно все буде в нашому каналі YouTube доступно. Ми завжди все в цих соцмережах про походи. Якщо вам буде цікаво, можете потім переглянути. Ми трохи зупинимося на транспорті і хитрощах, які можна там використовувати в подорожі. Я думаю, в принципі, якщо їхати досить сміливо і ні на що не зважати, то там подорожувати і по острову, і туди дістатись дуже легко. Ми дісталися до Варшави автобусом елементарно, здається, 400 гривень коштує. Далі переліт з Варшави до Тенеріфе, ми летіли через Осло. Він найменше, що ми бачили ціну, 63 євро всього. Найбільше, що ми бачили туди назад. Найбільше, що ми бачили 250, але на тому сайті, де ми дивимось, azair.europe, воно постійно міняється щодня. І зазвичай ми тримається в межах 79-84 євро. А якщо цей мікрофон там включити? Якщо потроху почитати, то 63 євро – це цілком реально, ми їх бачили вже не один раз. Далі оці рюкзаки, що стоять внизу, це все є безкоштовна ручна поклажа Ryanair. Тобто вони дозволяють дві одиниці на борт, причому що ваша мета – пройти паспортний контроль з цим. Якщо вас вже будуть переміряти потім вантаж там, де вхід на літак, на гейті, то щоб вони не наміряли, вони назад не повернуть до контролю багажного. У нас так було, що коли ми летіли назад, я вже не пакував в дві одиниці, я все спакував в одну. Мене спинили на гейті, сказали, давайте на рюкзак перевіримо. А він не те, що там не вліз, він і близько не вліз в ту решітку. І, ну, я... Прошу? Так. Я тоді, до речі, забрав багаж, здається, бо він просто не влазив в ті верхні кишені. І я кажу, ну що ми робимо? Він каже, ну я ж вас не поверну назад. І просто на рюкзак не літув наклейку безкоштовно одиниці багажу. І все. Тобто ми так зрозуміли, головне – пройти паспортний контроль. Там, якщо вже не переважили, то їхні проблеми. Ще є один важливий момент, коли, наприклад, летіти з пересадкою. По-перше, треба дивитися, де ви пересідаєте, тому що якщо це Британія, то варто пам'ятати про те, що там треба і окрему візу оформляти, тому що там немає транзитної зони. От, і вона, можливо, не те, що трохи дорога, вона швидше дуже складна в оформленні. Там от такий пакет документів про вас і всю вашу другу родину, навіть що треба зібрати. Ну, і це, власне, була наша перша пригода, я взяв квитки через Британію і тільки усвідомив це, коли вже взяв квитки. І врешті-решті домовився з Ryanair, що, здається, за 15 євро вони мені поміняють їх на Осло замість Британії, і це було дуже добре.
Ну, в принципі, на цьому пригоди з цими квитками не закінчились, бо насправді у нас час між літаками був близько 2 годин, по-моєму, між пересадками. От, і наш перший літак через туман, який насправді не розсіявся, а в принципі він був затриманий. Як виявилось, коли ми прилетіли вже в Осло, ми так очима провели свій літак, помахали йому рукою і пішли далі вже до стійнички Ryanair. Питатися, що нам далі робити. Там ми ж вияснили, що Ryanair – це компанія Point to Point, і вона не гарантує, що ви дістанетесь у свою фінальну точку. Що ви дістанетесь до якоїсь своїх точок – це так, а от фінально, ну, як вийде. Там ще була така ситуація, що наступного рейсу на Тенерифе зовсім чекати 3 дні. Нам це було аж ніяк не підходило, тому ми подивились карту, островів багато, ми тикнули пальцем сусідній острів, літак вилітає вже там через ніч, і ми вирішили їхати на Гран-Канарія острів, а там вже переправлятися паромом на сусідній. І виявилося, що ціна парому вартує стільки ж, скільки ціна літака, по-перше. А по-друге, навіть якщо між островами не паромом переправлятися, а перелітати, це всього на 5 євро дорожче, ніж паромом. Але виходить, що нам цікаво було прокататись в океані, на паромі, ми вирішили, хай буде. І виявилося ще таку особливість, що в транспорті є... дуже цікавий такий... Закон, не закон. Нюанс. Так, якщо ви молодше 26 років, то вам надається суттєва знижка на усі квитки в транспорті. Так. Але це лише тоді, коли ви купуєте квиток. Тобто, там, коли ви безпосередньо в водія заходитесь, це може не подіяти. Але от коли ви купуєте якісь там, наприклад, картку там, спеціально або вже такі квитки на паром, то це буде діяти. Оце... А це дуже дрібним шрифтом насправді написано, без нього пам'ятати. Це ми робили скріншот буквально декілька днів тому, 89 євро з пересадками в Брюсселі, в Парижі, до Варшави, з Варшави. І цей сайт AZAir Europe, то завжди ми на ньому чіпляємо такі квиточки. Ви там вибираєте, скільки пересадок хочете зробити, скільки днів побувати, мінімум, максимум, дати в межах яких ви хочете побувати. І він вам підшукує всі можливі варіанти, ви просто перебираєте. Завжди перевіряєте, щоб не було часом тут Лондон і решта Британії, тому що то вам буде трохи коштувати. Ми так помітили, що найчастіше пересадки це йде або Німеччина, або Іспанія, або Норвегія, або Франція. І якщо, наприклад, закласти собі чуть-чуть більше часу, там 1, 3, 4, 5, то можна ще погуляти добряче. Це до слова про транспорт на Тенеріфе. От ми теж завжди не знаємо, скільки маршрутів у Львівській області автобусів на Тенеріфе, вон 972. Вони не по порядку йдуть, але розмір ви можете уявити. І центральна автостанція Тенеріфе – це триповерхова будівля, але триповерхова для автобусів вона. Тобто автобуси на 3 поверхи заїжджають. Це страшенно величезний мурашник, там все рухається. І яка велика перевага для всіх нас подорожуючих на Тенеріфе – це монополіст Тіца. І на одному сайті можна подивитися все, що ви хочете. Маршрути, розклад, ціну, навіть там на картах, от внизу є, воно показує на Google картах, як йде автобус, всі зупинки показує. Це дуже просто планувати розташування, ну, маршрути по острову. Єдине, що коли ви плануєте через Google, не слухайте його. Він бреше постійно. Коли дослухаєшся до цього сайту, то знаєш, що ти запізнюєшся. Коли ти дослухаєшся до Google, то знаєш, що ти не приїдеш ніколи. Тому Google краще так, ви можете дивитися стартову точку, але пересадки Google не слухати. Ще є маленький, така, не знаю, порада. Завжди брати невеличкий такий буклетик, він є в будь-якому, на будь-якій автостанції, у віконечку, де інформація. Вони дають вам там дуже-дуже добрий розклад. І воно таке кишенькове, але завжди під рукою. Так, і там завжди варто взяти собі таку бонокартку. Це є депозитна картка, 15 або 25 євро коштує. І вона дає знижку на проїзд в транспорті, на і трамвайчик, і автобус до 40%. А враховуючи, що транспорт там дуже дорогий по острову, то це суттєва економія. Єдине, що вони ніколи не розрахуєтесь на маршруті, який їде до самого вулкану Тейлі. Там суто готівка або 7, або 11 євро, якщо ви назад їдете. А врешті автобусів просто вставляєте водія в прибор, він каже, куди їдете, і вони знімають потроху грошей. Картку можна використовувати на необмежену кількість людей. Тобто у нас на 2 була одна картка, і ми просто двічі вставляли, і все. Автостоп там взагалі чудесний. От через те, що ми слухали Google, ми часто не доїжджали до тої точки, що ми хотіли на автобусі.
і тоді ми стопили. І навіть не те, що стопили, ми просто часом просто один на одного встигли подивитися, і хтось спинався і казав вас підвезти. І мало того, що підвозив, так він нас підвозив туди, куди нам треба. А тут цей саме випадок, то автобус не приїхав, як нам Гуру сказав, то ми просто, наприклад, хлопцям, які спинилися, вони дороги не знали, то ми їм показали дорогу так, як нам треба було, вони були не проти, і ми доїхали, куди хотіли. І там зупиняються дуже різні люди, в основному це німці. Німці – це на острові найпопулярніша нація серед відпочиваючих. Часом здається, що їх більше, ніж місцеве населення. Точно, більше, ніж місцеве населення, там сюди німці, але вони дуже дружні, вони... Часом були ті ж, ну, всі, що нам спинялися, це був певного роду хіппі стайл, вони там ночують деінде, незважаючи на заборони, хто там в циганському таборі, хто в машині на узбіччі. І багато чого розповідають, бо знову ж таки вони нам відкрили паратонеризм на острові, скелелазіння на острові, вони саме тим там займаються. Тому автостоп, сміливо, фото. От до чого ця фотка, через те, що ми затрималися в Осло, ми там провели певну кількість часу, і це коробка стоїть третини, це є сублімати, якими ми харчуємось в походах. І нам часом кажуть, що це дуже дорого, 250 гривень раз перекусити. Але насправді, коли ми були в Осло, то в тому меню бутерброд коштував 600 гривень. Один бутерброд маленький. Тому для нас сублімат 250 гривень – це була значна економія. От. І тут пара фотографій з Гран-Канарія, бо ми там фактично провели ніч разом з двома хлопцями з Бельгії. Ми надіялися, що їх не буде там на пляжу, вони надіялися, що їх ніхто не знайде на тому пляжу. Ну, бо насправді там не можна ночувати будь-де, а тут не можна кемпити будь-де, тобто розставляти намет. І начебто бівак, тобто ви там просто собі сприйняли, начебто можливо, але хто його знає, чи вдасться це довести місцевій поліції. Так от, вони надіялися, що їх ніхто там не знайде, ніяк поліції взагалі, ніякі живі люди. І ми йшли, теж думали, що там нікого не буде. Ну, ми так зустрілися, але все добре. І виявилося насправді, що вони десь вже тижня-два отак де-небудь лягають. І... Подорожують без дозволів, і теж це нормально. Це до того, що хто комусь там не хочеться все планувати, шанс є подорожувати і не нарватися на поліцію. Вони були дуже раді, що їм все добре вдається. Це вже фото з гір Анагар, це перше, що ми почали на острові, бо з них краще починати. Єдиний недолік гір Анагар, там нема зовсім жодного кемпінгу, і ви змушені зупинятися в туристичному притулку Альберго Монте де Анагар. Щоправда, він коштує всього 15 євро на добу, з краєвидом, що ви бачили на відео з вікна бомбезним, і ще за 2,5 євро ви можете собі замовити сніданок на ранок. Ми там були дві ночі, бо за один день Анагар всі гори не пробіжиш. І це таки був кльовий сніданок в кльовому місці, кімнати по 4, 6, 8 людей, але знову ж таки така штука, ми приїхали і цей готель спорожнів, хоча ми забронювали два останніх місця, а крім нас там було 8 людей, хоча готель має мінімум 40 місць. І ми в них спитали, чого так мало людей, ми забронювали два останні місця на букінгу. Вони сказали, розумієте, якщо ми продамо всі кімнати, вам вже буде некомфортно, буде багато людей в готелі. Тому ми продаємо тільки там 3 кімнати і все, а решта вже залишається так. І фактично в тому готелі заповнюється готель тільки коли організована група, а так він пустий, порожній. Тут теж дуже зручно. Ще один нюанс. Ми виїжджали з того готелю доволі рано вранці останній день, і ми сказали адміністрації, що ми не встигаємо на сніданок, на 6 ранку автобус. І нам кожному приготували пакунок здоровий, там де був вода, сік, бутерброди різні, шоколадки, печиво. Фрукти були якісь, ну тобто це значно більше, ніж 2,5 євро, ми пішли навіть вашам купити. Вони якось так дбають, і це дуже добре. Там, що, до речі, з годиною є один нюанс. Ми дуже не могли зрозуміти, яка ж, котра ж там година, тому що наші телефони по-різному переводились, періодично вони ловили європейський час, періодично вони ловили начебто там мінус 2 години, як би вона мала бути. Єдине, що рятувало, це годинник. Простий аналоговий годинник, ми віднімали 2 години, і він рятував, бо телефони переводилися як постійно. Ми там проїжджали на автобусі 3 зупинки, телефон перевівся на іншу годину вже. І ти не знаєш, яка місцева година абсолютно. Тому аналоговий годинник – це наш перетунок на Тенерифе. Це, власне, сніданок в тому готелі, фото сніданку зі сніданком. Це я не про об'єм сніданку, про всяк випадок, а про краєвиди. Там вже б'ємо каву в кінці. Ліс Анага. Він – це найвологіше місце на острові. Воно настільки волого, що повітря просочене прям таким насиченим вологим вологою. І там постійно йшли дощі. Поки ми були 2 дні, там постійно
ну, хоча б 1-3 на день була злива така тотальна. Саме тут, на горах Канага, треба ще оформляти дозвіл на проходження по стежках, але він теж робиться за 1 хвилину, робиться через інтернет, можна завчасно, можна прямо на місці. Єдине, що не можна сьогодні на сьогодні, але сьогодні на завтра можна. Якщо ні, і вас піймають туристичні сезони, 601 євро від 1 євроцент. Але нижче, якщо йти трішки нижче притулку, то насправді у цій зоні вже не потрібно. Ну так, це мав тобто, якщо ви приїжджаєте, наприклад, десь там годині о 12, і йти довгий трек вже немає як, то можна спокійно піти трішки нижче, там можна ходити, там є де поблукати, дуже красиві краєвиди, і там насправді не треба перміту. Всюди, де треба, там завжди буде стояти попереджувана табличка. От ця гора з єдиною пальмою, де пан Ілюха. Ну, це як завжди. У нас в кожній подорожі таке трапляється, що 90% написів, які ми бачимо на деревах і камінні, спреєм усі російською мовою. Ви свої не пробували лише? Та, ну, може, якось не з тієї сфери. Гори дуже красиві, але стежки там бувають такі, ну, як ви бачите, на відео теж під питанням. Тут добре фото показати. Нас часом питають, а якщо знайти віддалене місце на острові і на пляжі поставити намет? Зразу є три але. Перше – припливи, відпливи. Вони там доволі високі. От тут, де видно стелю і між нею вода, то ввечері цієї води вже не було і був прохід спокійний до скелі. Відповідно, наскільки вона піднімається високо, так вона ще більше захоплює пляж. Якщо з цим не вгадати, може накрити намет. По-друге, хвилі океанічні бувають великі. І по-третє, погода змінюється дуже різко. Дуже різко. Може бути зранку дуже добре, а ввечері вже суперхвилі. Так само з вечора добре, вночі може піднятися хвилі, вони зразу намивають весь пляж і на пляжах ставати там з наметом. Ну, не радили, хіба що це дуже-дуже широкий пляж. Кактуси – це їстівні кактуси, в них плоди, коли дозрівають помаранчевого кольору, можна їх зривати, їсти. Головне – це не робити руками, бо в них мільйон колючок. Які просто нереально витягнути. Вони не виймаються. Вони ж за два дні вас довести до істерики, я ж тоді повилазять собі. Бо насправді, ну, їх можна... Це теж була наша помилка. Я взяв... Я скинувся на 4-му, коли я їх брав. Тому, в принципі, рука... Це ще історія з Кіпру, насправді. Тут я вже був умний. А то з Кіпру я 3 дні ходив отак от, бо... Ну, ніяк. Вони дістаються, вони обламуються і все. І болять страшенно. Але фрукт цей кактусовий дуже смачний, він нагадує гарбузове яблучне пюре всередині. Насправді, от по горах Анаха, коли ми йшли, там є багато трейків, які можна проходити. Є один з таких основніших, він трішки легший. Ми вирішили піти далі такішими горами. І на відео теж було показано, що іноді стежка була, ну, така, що там... Але якщо ви без дітей і маєте сили, ми радимо йти, бо воно незабутнє, воно проходить через селище. Маленьке селище. І чим цікаве це село? Там насправді хат є, може, 7, 10, 12, але живе там лише один дядечко з собакою вже останні 9 років. І він настільки радий людям, що всі просто не повірите. Він зразу там каже, о, залишається в мене, все, там будете свіжі. Ми розмовляємо іспанською, але нам зміг він пояснити все, що в нього є кава, місце під намет, що він не поговорить, не годує, і спати покладе, тільки б не лишалися. От. І тоді, направду, перший раз, що ми так пошкодували, що у нас насправді все розплановано до дня і немає як залишитися. Це дуже-дуже було цікаво. Класична розмітка, яка там є. Цей значок означає, що далі стежка йде, але вже навігації такої мітки ми не маємо. Далі ви з телефоном. І тут ми завжди, я розповідаю історію, яка в нас трапилася. Ми завжди користуємось програмою Maps.me. В наших подорожах, бо вона знає і всі стежки, які є на місцях, і вона по стежках вміє водити. Тобто вона не тільки там, ви бачите, що стежка, а от з пункту А в пункту Б вона може прокласти маршрут по стежках. Це дуже зручно. Крім того, вона часто знає, наприклад, о котрій годині, там, чи це цілодобовий якийсь супермаркет, чи не цілодобовий. Так. Вона може там повністю вся інфраструктура у містах, вона теж там збережена. І це доволі зручно, бо у всіх варіантах подорожі, тобто якби там починаючи від виходу з аеропорту і закінчуючи найдикішими місцями, вона вас зможе провести. Вона офлайнова і там єдине, що вас треба, щоб просто телефон підтримувач через все. Так, єдине, що вона показує стежки, але вона не показує, чи можна йти на тою стежкою, чи не можна. І в нас була така історія, що на останній вечір вже
вирішили, що ніч тепла, навіщо на автобус в аеропорт, ми пройдемо, тим більше, що показує нам змішувати стежкою пряма. Ми тою стежкою йдемо, бачимо паркан, ну ніби за паркан іде стежка, якась дірка в паркані є, ми пройшли. Бачимо другий паркан, ситуація аналогічна приблизно, ну видно, що якось стежка ніби йде, нам показує навігатор, що вона є, ми йдемо. Третій паркан йдемо, і ми виходимо на злітно-посадкову смугу аеропорту. Прямо біля ліхтарів посадкових. Ми розуміємо, що ми недобре вчинили, швидко знімаємо там відео і втікаємо звідти. Ну так, тому як користуєтесь медсмі, зважайте, що вона значка, що йти не можна, може не бути, а стежка показує. Просто швидко бігайте. Теж дуже добрий спосіб подорожувати – це такі кемпери, або теж один з німців, який на співвозі, він розказує, що він просто спить у себе в машині, він просто взяв на прокат таку, які можна заднє сидіння або забрати, або скласти. І це теж класний, зручний варіант, коли можна орієнтуватись не лише на кемпінг, а ставати де. Або ні, на машину поставити не заборонено, ви собі ставити машини, нічого. А на менше тут поставити заборонено, і за постановку на метр в недозволеному місці штраф до 1500 євро. Тому там теж треба на це зважати. Океан нам не давав купатися до останньої години, останнього дня, постійно хвилі. Хоча насправді це місце дуже-дуже добре для серфінгу. Це один із найвідоміших пляжів, пляж Беніхо. І там, власне, можна взяти на прокат дошку, там є багато інструкторів, правда, за дня, а не ввечері, коли ми там були. І там можна як подивитися, як серфять інші, так і повчитися самому. Там це все супер добре, дуже доступно. Сходження на вулкан Тейде. Тут що я хотів цим слайдом показати. Це ми на висоті 2400. І зверніть увагу, до сих пір роздільний збір сміття на 2400 є. Чотири різні контейнери, вони за це дуже дбають. Бо, до речі, в тур притулку Альтавіста там є правило таке, що все сміття, що ти приніс з собою, ти виносиш сам. Там нема смітника на 3200. Тому, знову ж таки, хто полюбляє тушонку в скляних банках, не варіант їх спустити вниз. Хто полюбляє алкоголь в скляних фінітарів, її спустити вниз з собою. Насправді, до Тейду ми теж доволі цікаво попадали, бо це ж був останній день, коли ми з Анаги повертались, вже було супер темно. І ми зустріли таку компанію хіпі, які нам сказали, ну, вам тепер або 3-4 кілометри туди вверх, так через гори, щоб ви добрались до свого притулку, або йдіть кілометрів десь, не знаю, скільки там, 12, біля 10, по дорозі, може, вас хтось підбере. Ну, ми так трошки... Морально. Так, але вирішили, що може нам пощастить. І ми насправді навіть до автобусної зупинки не встигли дійти, а це було метрів від тих хіпі, десь метрів, може, 200. Як нам зупиняється якийсь німець і каже, слухайте, може, давайте я вас підвезу? Ми думали, це ми нещасно виглядаємо, але ну, давайте. Він нам просто сказав, що ми стояли на безпечній дорозі. Якщо ми будемо так стояти на дорозі, нас хтось зіб'є. Він з нас хвилюється і хоче нас відвезти. От. І як виявилося, що зі всіх місць, які могли бути на цьому острові, і куди йшла та дорога, він ночував, власне, у нашому притулку. Мабуть, ми дуже-дуже добре так познайомилися, розговорилися з цим німцем. Він нас підвіз прямо до дверей. От. І ще багато-багато розказував теж про свої подорожі. Він був якраз одним з тих, хто приїжджає просто, маючи кілька вільних днів на острів, бере машину, заїжджає в Декатлон, бере там що-небудь, такого будеш вижити пару днів в горах і ж собі кудись там. Тобто вони купують спорядження в Декатлоні, з ним там подорожують декілька днів, лишають його на острові десь в кущах. Або просто, як в нас знайомий подорожував, просто біля Декатлона складають, щоб хтось інший забрав з собою потім безкоштовно. І їдуть собі назад, бо то спорядження в Декатлоні коштує копійки, а їм з собою багаж вести – це дорожче, ніж там закупити спорядження. А вранці ми, насправді, нам адміністратор сказав, що автобус десь, ну, 6.20, все, він є залізно на зупинці, ви там не прогавте його, спішіть, ми вже там стоїмо, так чекаємо, 10-20, коли настало 40 хвилин, ми так вже почали думати, що може ми його пропустили, ну, може стало чудо і автобус швидше приїхав. Та ні, нормально, він собі так чуть-чуть запізнився зовсім трішечки. От, і... Це нас насправді врятувало, бо якби він не запізнився, я думаю, що ми би пішли ще десь погуляти по великому їхній столиці, по місті Санта-Крус. А оскільки він запізнився, то ми зразу побігли до інформаційного бюро питатися, що там нам далі з автобусами. І як виявилося,
щодо Тейде, лише один єдиний раз на добу їде автобус, ми просто ідеально на нього встигаємо. І в них є така ще особливість цікава. Ми коли стали в чергу на автобус на Тейде, то виявилося, що ми не влазимо в автобус. І коли автобус заповнився, всі вже побачили, там у нас було 5 чи 8 людей, хто не вліз, ми вже зразу почали думати, що нам робити. Автобус поїхав. Автобус поїхав, прийшов дядько і сказав, не хвилюйте, зараз ми підженемо вам другий автобус. Приїхав другий автобус, порожній, ми сіли і поїхали з новою компанією на Тейде. Хоча це дуже довгий шлях, автобусу це точно не вихідно було, але незважаючи на те, що це монополіст компанія, вона брає про світи. Авторитет і нас попитали на порожньому автобусі. Там як взагалі доволі цікава ситуація з цим, що всі мають електронне табло і треба ретельно за ними слідкувати, тому що за тим, де він став на зупинці, бо там теж все пронумеровано, бо можна теж трошки поплутати і свій, наприклад, пропустити вже теж так, як на своєму літаку помахати у слід. У них ще така особливість, що ми про транспорт багато говоримо, але це важливо. В них може бути одна зупинка і розділує просто на дві частини. І тут спиняється 11-й автобус, і тут спиняється 11-й автобус. Але це йде в ту сторону, а це й в ту. Хоча в напряму воно стоїть в одному, в 10 метрах один від одного. І треба на стоп-пінку зупинці бачити, в яку сторону ви їдете. А тут ми добралися до Тейде, і звідси починається доволі добрий трек. От він якраз проходить через так звані марсіанські пустелі. Насправді виглядає дуже екзотично і часом видається. Там є пемза, вона є трьох кольорів, отака біло-жовта, є чорна пемза, є рожева пемза. На різних вулканах, на різних схилах вона по-різному виглядає. А чорні язики – це вже лава, вона дуже-дуже тверда і по ній незручно ходити. Взуття має бути таке жорстке підошва, яку ви тільки знайдете, бо кожен камінець відчуваєте ви на собі завжди. Зразу ви підіймаєтесь вище хмар, взагалі навколо острова Тенеріфе часто висить кільце з хмар на висоті приблизно від 800 до 1500 метрів. Тому на узбережжі зазвичай там буває пасмурно, похмуро, а на висоті вже сонце сяє. Ну теж, коли підніматися, варто пам'ятати, що це доволі високо, що ви будете підніматися там тільки притулок на висоті 3200, і незважаючи на те, що це Канари, там буде холодно. Там буде доволі холодно. Ввечері в притулку була мінус 2 температура, хоча ми піднімалися з плюс 20. І поховки, які ми брали з собою, думали, чи їх треба брати, їх треба брати. І Альтавіста, чи мені ще згадався, це готель з найменшим періодом перебування. Чек-ін у них 7 вечора, чек-аут 6.30 ранку. Тобто 6.30 ранку всі мають піти з готелю, з притулку, як завгодно. Ну і в принципі там нема сенсу сидіти більше, бо 5.30 починається сходження на вулкані, якщо ви хочете побачити світанок на вулкані. Там є, нема душу, але є туалет, вода, є на чому приготувати, мікрохвильовка, чайник, газова плитка, посуд є. Єдине, що сміття все винести з собою, і вони там пишуть на воді, що вона не є питна в турпритулку. Тому ми бачили, що люди з собою приносили баклаки з водою, як ті французи вертягли. Ми з собою мали такий маленький 50-грамовий фільтр, який нам фільтрував всю воду, і ми, в принципі, вже не переживали, чи вона є питною, чи не є. Тому ми теж радимо, якщо ви десь їдете в іншу країну, сумніватися про воду, то така штука важить 50 грам, і вона фільтрує всю біологію, від якої сама шкода в горах. Бо хімії в горах ніколи немає. І хімію треба багато пити, щоб утритися, а біологію пару ковтків достатньо. Світанок на вулкані, яке в нас було знову відкриття, що на Канарах може бути мінус 10. Ми були до того не дуже вже готові, але годину ми на вершині вулкану провели. Трохи мерзли. Це сіркові випаровування на вулкані. Там частина каміння теплого, але сірки бажано не торкатись, бо вона одяг собі раз і назавжди. І от за годину все покрилося льодом, поки ми були. Ми піднімалися, ще все було окей. Лід, йти вже незручно, все слизьке. Ми трекінгові палки з собою не брали, тому знову ж таки наша порада, якщо ви приїхали до Тенеріфе без трекінгових палець, в Декатлоні вони коштують 5 євро. Візьміть хоча б одну пару на двох, це буде величезна допомога. Бо спускатись по такому слизькому камінню – це дуже непросто. Хоча, направду, фото гарні виходять. Фото виходять гарні, там так ризик щось собі трошки пошкодити. Насправді,
коли і піднімаєтесь, і спускаєтесь, то все доволі просто, стежки гарно вимощені, не дуже про це дбають і дуже легко орієнтуватися. О, ще нюанс. Там є можливість спуститись стежкою до підйомника, і на підйомнику спуститись вниз. І багато туристів, які були з нами на вершині, вони розраховували, що вони спустяться з підйомника, підйомником вниз і все. Але був сильний вітер, і підйомник не запустили, він не працював. Ну, найбільше нам було шкода того хлопця, який, от, коли ми йшли так в пуховках, всі задягнуті, а він в шортах вирішив на неї підніматися. Він якось не найщасливіше, що людиною виглядав, коли особливо знав, що підйомника не буде, і він там за 15 хвилин спуститься вниз. Але він пережив. Це вже сусідній вулкан Піко В'єхор, його схили західні до цього схилу вже з чорної пемзи. Оце ближче на схил, це є східний схил, жовта пемза, а потім вона перетікає в чорну. Оце чорна пемза, який її недолік в порівнянні з білою. Біла лежить твердою, вона лежить і все, ви по ній йдете і вам добре. Чорна пемза – це як пісок, я не знаю, може хто знає, як діти грають, як кінетичний пісок, зараз така нова забавка. Він дуже-дуже просідає так добре під власною вагою. Ця пемза десь так є, але якщо ви ще не стаєте, ви просто робите зразу з'їзд вниз по горі. І якщо ми один раз помилилися і спустилися буквально 10 метрів по висоті, то назад ми їх вигрібали дуже довго, бо ти робиш великий крок, піднімаєш на сантиметр, воно скочується вниз. Це нагадує десь, як в диснейських фільмах, мультиках малюють, як там кіт біжить, а біжить на місці. І так довго-довго біжить на одному місці. Десь приблизно ми так вибиралися. Але тут вже кльово, що видно, от, там на горизонті вже сусідній острів Канарський, там з великої висоти добре, гарну погоду, добре видно сусідні острови. Тут насправді теж дуже-дуже багато є інформаційних табличок. Ви завжди можете побачити ймовірні маршрути, які там є, перепад висот і приблизний час, за який можна пройти. Дуже-дуже багато різних маршрутів, тут все гарно описано. Вони навіть на тих плакатах пишуть не те, що просто куди ви йдете, вони вам радять, яке взуття з собою взяти, який одяг взяти, і завжди пункт попередити рідних, що ви йдете в гори. За вас ніби все дбають. Оце загадка, яку ми ніколи не можемо розглядати, ніхто не розглядав. Це стежка без перепаду висот. Це просто пряма стежка через поле лави, але чомусь прямо її ніхто не проклав. І у нас вже були версії, що це прокладав Ілюха. Цілком можливо. Це насправді, ну, ніби ти бачиш, що можеш пройти рівно, але пройти рівно неможливо, бо ці комісії, вони величезні, там дуже незручно приходити, і мусиш це петляти. Але фотографії гарні такі. Так, правда. Це знову ми себе рекламуємо всюди про походи на Фейсбук. Ми, коли подорожуємо, викладаємось наші фотки онлайн. Теж можна подивитись завжди. Отак вони вимощують стежки, які... Ми можна побачити, як там йти. Не судно десь постягують камінці, і це все буде прокладно так, наче доріжка. Тобто та навіть програма Мерсні, про яку я говорив, вона вам треба буде тільки на роздоріжжі. Якщо роздоріжжі, вам треба бачити, куди йти. А так іде стежка чітко розмічена, і ви про навігацію взагалі не думаєте. Знімаєте фото, відео, розставляєтесь. Дороги дуже гарні на острові. Ще цікаво, що насправді після останнього виверження дуже-дуже багато територій, вони ж фактично стали просто чорними, без будь-якої рослинності. Але ці сосни, це особливі сосни, це називається канарська сосна, підвить. І чим вона цікава, вона вологу з повітря збирає. Вона вологу з повітря збирає і передає її в корені і у землі, у ґрунт, так, біля себе. І відповідно він постійно так чуть-чуть зволожується і починається нова рослинність. І от, власне, з таких сосен починається якраз розвиватися рослинність і усі ліси на острові. Чим ці вказівники цікаві? Вони, по-перше, показують види активності, які прокладені в тому напрямку. А ще на кожному вказівнику знизу є під стрілочками є металева табличка, і на ній показано ваші координати і телефон служби спасіння. Тобто, якщо щось трапиться, ви можете передати туди точні свої координати. Таке ми взагалі вперше зустрічали, щоб з координатами було б звичайно з телефон служби спасіння є. А тепер, напевне, кілька слів про кемпінги, які є в межах нацпарку. Взагалі вони діляться на два такі види. Є зона для відпочинку, там можна, наприклад, приготувати собі там барбекю, там є все для цього обладнане, воно безкоштовне.
Там є дуже багато лавочок, причому, що зручно, вони на великій відстані одна від одної зустрічаються. Там теж можна подивитися. Ось тут одна, ось тут вже йде зовсім інше. Це класно, бо можна кількома компаніями приїжджати, і ви не заважаєте одне одному. Абсолютно не чуєте, хто де що там говорить, що робить. Все дуже-дуже добре. Єдине, там можна перебувати тільки за світло. Там є вода, на кожному такому, і води багато джерел з водою на кожному на кожному місці для відпочинку. Там є теж, до речі, теплі туалети з туалетним папером одразу. І часто можна зустріти душі. Це теж хто. Але душі працюють тільки в туристичний сезон. От. А поруч тут не можна ставити намет, тут можна відпочивати, а на ніч просто ви переходите в кемпінг сам, він буквально зразу. Буває 200, буває 300 метрів. Буває зовсім так просто через доріжку. Через доріжку буває, і там ви ставите вже намет. Бо якщо ви поставите намет тут, ну, вам ніхто не зразу не скаже, що давайте 1500 євро, але вас попросять його переставити, контролюючи інспекція. Це може бути або поліція, або служба лісова. Так що можна ставитись насправді лише у кемпінгах. Єдине, для цього теж має бути дозвіл. Дозвіл оформлюється дуже швидко, там хвилини три, от його просто можна роздрукувати, аби зберегти собі скріншот на телефоні, і цього абсолютно достатньо. Але він має бути, ну, бо так потрібно. Тут простіше дотримуватись правила, ніж порушити їх, і там воно вже трохи більше буде вартувати. І ще теж додатковий плюс, що біля кожного кемпінгу є місце для того, щоб поставити автомобіль на ніч. Коли ви реєструєтесь на кемпінг, ви ставите галочку, чи вам потрібно паркування на кемпінгу, і все. Ну, це чим відрізняється це місце відпочинку в лісі в гарному і зі столиками, то кемпінг виглядає таким чином. Це просто площадка, де ви можете собі поставити намет. Або часом так позначено теж. Вночі нам ми випадково знайшли цю силу, ми пройшли просто повз і випадково ліхтариком на нього посвітив, це виявився кемпінг. Ще про зарядку. Ми лишали на зарядку. Якщо в кемпінгу є туалет теплий, кемпінг душ до цивілізації, там зазвичай є електрика в туалеті. І ми свої всі гаджети ми лишали на зарядку просто в туалеті під раковиною на ніч і все. І їх ніхто не забрав. Насправді на тому, скільки ми запиталися, там були якісь робочі, вони щось там будували, це якийсь там бар чи що. От, і ми питаємося, чи можна десь до них там підключитися, поки вони щось сверлять, і ми теж собі зарядимося. Ми сказали, що так не пасує, але можна там спробувати поставити. Так. Шишки канадської сосни, ми постійно їх збирали, бо хотіли привезти велику шишку. Ми знаходили більшу, чіпляли на рюкзак, менше викидали. Врешті-решті ми привезли шишку, ну, таку здорову змив голову величиною. В ручній поклажі, до речі. На запнені припереду. Ну це варто просто в руці окремо тримати і тоді може не зарахується до всіх ваших речей. Оце вже лавові поля, чим вони відрізняються від пензух, дуже-дуже гостре каміння. Тому тут впасти точно буде неприємно. Ходити треба трошки обережніше, ніж на пензі, принаймні дивитись, куди виступаєте. І вони по лавовим полям забороняють їздити на велосипедах. Я думаю, через те, що можна і колеса побити, і якщо ти впадеш за велосипед на швидкості на лаву, це як на наждачний папір впасти, не дуже гострий. Таким чином вони сховали струмочок, але подбали про туристів і зробили віконечко металеве, де ти можеш спокійно відкрити і набрати собі води. Я теж таки вперше бачив, бо зазвичай пакують в глухий рукав і вже це твоя проблема, де ти воду знайдеш. Там взагалі з водою так все добре, тільки на кемпінгах. От важливо на кемпінгу набрати собі на цілий день. І до наступного, ну, є дуже мало шансів, що можна зустріти якесь джерельце. Всі, що є, вони є навесні, а після літа вони пересихають, бо літо там. Вони не є надзвичайно жарким. Взагалі Тенеріфа називають островом вічної весни, там дуже мала амплітуда температур. Там може бути, наприклад, взимку десь там плюс 18, плюс 20 градусів, влітку плюс 24-26. Зима буде відрізнятися лише тим, що вона буде більш така дощовита. Тому варто пам'ятати, що взимку не радимо подорожувати, бо ми читали огляди перед тим, як їхати. Була група, яка попала тиждень дощів просто. Вони були всі мокрі, їм то було не в кайф. І вся подорож вилилася в те, що
просто вони постійно сушили себе. А який час ви подорожували? Ми були на початку грудня. Ми виїхали десь 24 листопада і повернулися 12 грудня чи близько того. І вийшло так, ніби якраз цей сезон дощів ще не почався, щоб ці джерела наповнилися. І ми так якраз бачили, що начебто воно десь текло, але розуміли, що добре, що ми набираємо там собі з самого ранку на цілий день воду, і цього абсолютно вистачає. Фірмова рослина Канарських островів, драконова драцена. Ходять чутки, що в неї сік червоного кольору, ми не нюхали, не різали, ми не перевіряли. Але хто знає, то нам скажіть. О, це цікава фотка. Останнє виверження там було 100 років тому, було масивно, там навіть якесь місто повністю накрило вагою, навіть нікого не рятували, бо воно просто вже згоріло і все собі. Але досі острів живий, і тут видно добре провали. Вгорі, вони є свіжі, там на схилах ще немає навіть рослинності, тобто це свіжі провали. І там насправді були огороди з терасами, і вони просто зразу з огородами пішло все під землю на доволі велику глибину. Тобто острів постійно рухається, це, в принципі, теж цікаво. Питання, а чи не було проблем з кілочками? А, дуже просто, ми їх не брали з собою. Проблем не було. В літаках не можна вручні поклажі перевозити кілочки, можна дуже будь-які фібергласи, алюміній. Нас ніколи про дуже взагалі не питали. А от про кілочки це заборонено, і ми завжди от показано, ми брали вагу і вагою собі розтягували намет. Ну, взагалі доволі простий спосіб і просто будь-який, не знаю, патичок такий маленький можна запхати, відтягнути відтяжку і притиснути камінчиком, та й все нормально. І немає ніяких переживань стосовно кілочків, які і так дуже часто, якщо потеплитись в островах, подорожувати, в піску все одно не будуть нормально стояти. Тут ще важливо, ми на цьому місці були дві ночі так складалося. Вдень була погода суперова, вночі нас схлистав вітер, такі невеличкі шторми були, але без проблем таке кріплення намету, воно витримало все. Це, власне, пару фото з цього кемпінгу, бо це був найкращий кемпінг, дуже круте зонування, дитячий майданчик, зона для людей з особливими потребами. Вони навіть обмежують кількість людей, от на значку написано, скільки людей може перебувати на конкретному ярусі. Тобто на цьому ярусі тільки 18 людей може поставити намети, на іншому, там, приміром, 16-14. Вода є, душ, туалет є. Столики під пальмами є, так. Все нормально. І це, власне, наш сніданок один після шану. Багато фруктів, я теж всім завжди говорю, це манго здорове таке, і дуже-дуже спіло, воно вартувало 1,5 євро. Папаї, там дві залишились, бо ми жодну з'їли, але три папаї вартували євро. Тому це все дуже доступно. Єдине, ніколи не їжте чорні зернятка папаї. Бо не всі ночі будуть золяними, може бути не так цікаво. Ми завжди це прочитали після того, як ми з'їли зернятка. А, чекай, найцікавіші фрукти, може. От папайя і манго – це були топ, і ще в топ-3 я б записав оцей фрукт, що за манго ховається. Це насправді диня якась місцева. Вона маленька, дуже маленька, але настільки смачна, що я такого смаку так не відчував. І, скажімо так, вершина айсберга, яка навіть не топ-3, а на топ-3 ще 10 позицій, чи хто не куштував, фрукт називається черемоя. В нього термін зберігання дуже маленький, він за добу став чорним вже в нас, хоча ми його взяли в Ашані, і за добу він просто вже це став чорним. Його коли розрізаєш, то він зразу розпадається, тобто його не можна в два заходи з'їсти. Але фішка цього фрукту, він такий казковий, що кожна людина в ньому бачить свій смак. Тобто мені це було як полуниця з капучино. Мені воно там банан, полуниця з кокосом і ще з якоюсь непонятною штукою, яку я все одно не могла розпізнати. Він дуже смачний, от правда важко його перевозити. А виглядає він, в принципі, як зелена шишка. Абсолютно неапетитно. Або як от броненосець, знаєте, дітка тваринка броненосець, коли вона так скручується в клубочок. От то теж. Правда, зелена. І він був не дорожчий, він може було близько 3 євро, то є черемоні, але... І ми взагалі випадково його взяли, бо просто думали, ну, ні, не може бути так воно вартувати. Ми запостили цю фотку, і від коментів мій батько, він написав, ви черемоні пробували, і ми подумали, що за черемоні, а потім в магазині побачили, і вийшли взяти, і то був... А тут її нема, бо це був наступний вже похід в магазин. Маяк Тено. Така точка на острові, куди не можна потрапити стандартними методами, просто заїхати по дорозі чи зайти по дорозі. Є одна хитрість, треба йти через гори.
бо так всі інші під'їзди заборонені. Якщо ви йдете через гори, там нема знаку заборони, тобто ніби можна йти. А вийти вже можете в місто. Проходити через такі вже села, які не є туристичними. Зате в цих селах можна багато чого такого місцевого спробувати. Там є дуже кльові бари, але ми спішили, і там насправді можна було там місцеву кухню попробувати. Ми вирішили піти трошки іншим шляхом, і от в цьому барчику, доволі такому колоритному, хто таке любить місця, взяти собі сир. Сир нагадував наш буц, але там треба було вистояти, ну я б навіть це чергою не назвала, там просто треба було вистояти. Почекати, поки це собі додивиться серіал, бо там що ж дуже цікаво, так зрозуміли, там йшло до завершення. А тоді б нас бачили, але що зробиш? Ну, почекали. От, і в мене так, як в нас, наприклад, в магазинах десь по таких точках, що там ура, ми раді вас бачити, вони підходять. Там, якщо туристичні місця можна сюди англійською, персонал цього очі знає. Якщо такі віддалені поселені, то суто іспанською, тому це вже на жестах скоріше. Так. Ну ми трошки вчили іспанську, ми насправді стараємось вчити ту мову, куди ми їдемо, щоб могти якось порозумітися. От, і часто дуже тішилися, коли чули знайомі слова, нам це дуже подобалося в супермаркетах. От, але там трохи, ну там виходить небагато уроків, можна в Ютубі пройти там, але цього розмовного рівня часто якраз вистачає для того, щоб просто порозумітися. В інших випадках Google перекладач, вводите свою фразу, перекладаєте, показуєте фразу перекладену і... Наприклад, 200 грамів сиру, це у всіх супермаркетах це теж дуже добре підходить. Місцеві торинки. Це якраз спуск з гір в сторону маяка, і це дорога, яка веде на маяк, по якій, власне, заборонено пересуватись. Ну, верніше, починати пересуватись. Потім, якщо ви вже в неї потрапили, то можна все, але потрапити на неї треба от якраз через гори. Цей маяк? Він крайня західна точка острова. Чому ми радимо туди піти? Там, перше, мало туристів дуже. Ви відчуваєте себе інопланетянами на якомусь чужорідній планеті. Нас було двоє, ми за весь цей час подорожі, ми бачили тільки як... Ну, одні туристи, вони ще в горах були, вони поверталися. І тільки побачили тітеньку, яка вже йшла, напевно, ну, може зміну міняти, чи що, прямо на сам маяк. Тут десь зараз... Чим цікаве місце, то дуже великі хвилі. Дуже великі. У нас тут наставили відео, щоб приблизно... Хвилі маяка Сену – це крайня західна точка острова, і тут хвилі величезні. Величезні. Це неймовірно. Ми тут так хвиль метрів 5, може більше. Постійно. І тут є маяк цей, до якого ми вас не йшли. Зараз ще раз забігаємо на маяк і біжимо вже назад, бо скоро остання автобус, ми явно на нього вже з'їздили, але шанс є, спробуємо ще дістатись. Але хвилі це просто космос. Так, це, так, щоб показати вам приблизно, що відбувається, це насправді день абсолютно спокійний, безвітряний. Бо наші друзі там були в вітряну погоду. Я того відео, на жаль, не маю, вони показували, але там було набагато все серйозніше. Там ви вже, де ми стояли, не були навіть стати близько. Сам маяк, він дуже компактний, заходити до нього не можна, це просто через огорожу просунув телефон, сфотографував його. І от такі тунелі є по дорозі з маяка вже. Це свіжо пророблені тунелі, там досі є сліди вибухівки, вони... Для нас теж це є загадка, пробурити тунелі в скелі – це дуже велика затратна процедура. А на маяку на самому, в принципі, нічого цікавого, крім хвиль, немає. І чому вони зараз попадають в такі серйозні дороги через серйозні гори, ми так і не змогли вияснити. Але роботи ведуться, техніка стоїть. Ну, як, вночі, ми повертаємося вночі, вона стояла, але вдень відчувається, що все це працює. Ну, ми б, може, запиталися, чому так? Якби дядечко, який завозив ту тітку, яка мала якраз на зміни, якби він своєю машинкою він повертався, єдиною машиною, яка, в принципі, могла б бути на всьому цьому шляху, нам зупинився. Але дядько був злий. Так, він з такими бути нас подивився. Треба бути. Може, там трапив заборонено бути абсолютно. Ну, але нічого не сказав. Ми вже дісталися. Тут знову ми пропустили останній автобус. Знову нам зупинились хіппі і знову нас підвезли, куди нам було треба.
Вони почали на якесь день народження їхали. І вони такі, ніби куди нам треба, вони нам сказали, куди ще їх треба, бо вони теж дороги добре не знали. Антон їм проклав маршрут якраз через наш кемпінг, так дуже добре. От, і всім все підійшло. Це каньйон Маска, найбільший каньйон на Тенерифе. Це до того всього, що там є, крім вулканів, лісів, решта-решта каньйони. Він дуже великий. І тут була проблема, що неможливо було його сфотографувати. Якби був сонячний день, і сонце сильно грало, одна постійно була частина кадру темна, інша світла. І ми не мали якогось там суперобєктива, щоб захопити широко, але тим не менше якісь такі фотографії. Ну це вже справжній каньйон. Глибокий дуже, він всього довжиною 4 кілометри. Це дуже мало, але йшли ми їх бігли насправді 3 години. Ми спізнювалися на наш броєн на каяки, і ми подумали, скільки там ці 4 кілометри ми за 2 години пройдемо. А там дуже складно йти, там вже нема таких звичних стежок, як на острові, там кожен сам за себе, як сам собі прокладає дорогу. Тобто іноді там треба перелазити через каміння, іноді попід каміння, іноді 3 рази перейти в брід річечку. Ну, взагалі рельєф доволі складний і краще туди не брати великих масивних рюкзаків, бо з ними трохи незручно. Ми це на собі переконалися. Ну і точно треба мати добре взуття. Але готуватися, що все одно буде слизько, і знову ж таки нам там би палець не завадили, ми знову їх не мали. Тут є ще на свідро з того каньйону, бо фотки нас масштаб не передають зовсім. Оце, до речі, я стою з річки знімаю, бо там, в принципі, далі дорога йде по річці. І варіантів нема. Тому, якщо ви не любите мочити взуття, ну, що поробиш, ви намочите. Це маленька людина там не зуєва. Трава дуже висока, дуже. Часом треба йти через тунелі в траві навіть. Вона так сплетена, і в ній просто прорубаний тунель. Треба пройти тунелем через траву. І завершується каньйон дуже гарним, маленьким пляжиком, з якого у вас є 3 виходи. Один з них – це повернутися 4 кілометри назад, які ви ще не спустилися, і це ніхто ніколи не вибирає, я так думаю. І 2 виходи через океан. Перший – це за 10 євро перепливти на катерку невеличкому, інший, цікавіший – це за 25 євро на каяках. Вам дають тоді супровід. Катер супроводу, який забирає ваші речі, вам дають спорядження, щоб попірнати, вам роблять фотки і все добре, але одна умова – мають бути маленькі хвилі. Ми собі забронювали завчасно ці каяки, прийшли. Прибігли. А тої фірми навіть немає на океані. І ми питаємо в тих, хто продає квитки, а де власне ці хлопці? Вони кажуть, бачите, яка хвиля, ніхто зараз на каяках вас не поведе. Ну, а ми ж 50 євро вже заплатили. Ми перепливли на катамаранчику на цьому, на катерку, і я згадав, що ми заплатили ці 50 євро вже через місяць після повернення з Тенеріфи. І я їм просто написав пошту таку, типу, я вас на 4 грудня бронював каяки, але вас не було. Відповідь мені сподобалась, вона була ок. Я не встиг там сильно подумати, що відповісти, а гроші скинули мені назад на картку. Тобто без жодних проблем, ок, і гроші прийшли на картку. Якщо це добрий варіант, можна, наприклад, собі забронювати, якщо комусь цікаві каяки. Можна каяки забронювати, якби що, без проблем, якщо їх не буде, повертаються гроші, а прямо на березі там стоїть під невеликим навісом хлопець дівчина, які продають квитки на ці катерки. Вони дуже маленькі, вони просто скачуть по хвилях і, напевне, найскладніше це вилізти на нього. Тому що катерок такий собі підпливає до причалу, а потім от хвилі починають ним хитати. І вам кажуть, гоп, коли треба стрибати на цей катерок, бо він має вузький ніс, коли треба попасти і встигнути схопитись за поручні. Бо вже за секунду цей ніс буде десь вище вашої голови. Так, і це гоп, треба гоп, це скочити на катерок. Якщо не скочить, то ну, там декілька варіантів є в океан або на Західний пірс, і вони всі не дуже добрі. Зате він швидкий. Дуже швидкий, там веселі хлопці такі обслуговують. Це місто Вія де Аріко. Якщо повертатись до історії, то ми тепер знаємо, наприклад, що на Канарських островах не можна зі скляною пляшкою виходити з бару. Хто б міг подумати?
По-перше, це був час сієсти, і в них сієста – це означає, що все закрите. Якщо ви хочете сієсту пообідати, то ресторани закриті на обід, ви не зможете пообідати. Сієста реально існує, це для нас було відкриття, можна лише так люди сказати. Так, супермаркети закриті, ну все закрите, сієста, ну всіх обід. І я знайшов якийсь відкритий бар, який просто там мив посуд чи робив переоблік, я в них випросив пляшку коли, бо пити хотілося страшенно завжди, щось солодкого. Так, і хотілося дуже чогось холодного. І тут така ситуація, знаєш, що Антон пішов десь там щось купувати, чують такий лемент, просто страшний, жінку розриває, вона щось там кричить по-іспанськи, щось дуже сильно свариться. І собі Антон, який, служба підходить, спочатку веде, а щасливий і довольний, просто як ніхто. По-іспанську не розумієте, я не знаю, вона не кричить на мені. І до Антона біжить поліцейський. Я розумію, що щось сталося, по-хлопому він щось встиг натворити, але дуже щасливий через це. Як виявилося, що справді просто ну, з бару не можна виносити скляну таму, бо бачиш, з цим штрафують. І жінка два квартали біла за Антоном, вона не встигла. Ну, ну, давно, ну, ходить швидше, ніж вона. От, і, ну, шеф поліції це все дуже так ввічливо пояснив, сказав, що ну, так не можна, і все дуже добре пішлося. Передивитися в стаканчик. Але повернутися в бар і перелити колоколу в паперовий стаканчик. І зашити їм ту пляшку. Так, і лишити їм ту пляшку. Тому ми тепер знаємо, що скло не можна виносити з барів. З магазинів то можна, але з барів ні. Тут таке маленьке зовсім мальовниче містечко Вія де Айко. В іспанській мові подвійне «ел» читається як наше «ї», тобто «Вія де Айко». І з нього починається сходження до... Ну, сходження, це трек, скоріше, до так званого місячного пейзажу. Сам трек є цікавий, бо він вже йде на висоті, постійно над хмарами, тобто ви там просунаєтесь над океаном хмар завжди. Єдине, що там треба здолати цей пояс хмар, він не дуже приємний. От це якраз те, що ми не знали, що воно є, був каньйон Дескалозіння, а тут хіппі собі орендували будинок цей. В них можна на даху поставити навіть за 5 євро, причому дах терасований на різних варіантах, можна жити в них. В них є легкі наркотики, якщо хтось хоче легкі наркотики. В них є мандаринова плантація, якщо хтось хоче фруктів. І вони завжди раді гостям. В них, ну, насправді головне, в них є дуже багато спорядження для скелезіння, що якщо ви хочете полазити, то ви можете там сподобати. Системи, скельники, вірьовки, всякі закладки, в них все-все є. Можна без спорядження приїхати на Тенеріфе і полазити в них. А так вони запрошують всіх до себе різними вказівниками. Це, власне, переход через пояс хмар. І це був той вечір, де ми вперше ризикнули 1500 євро і поставили на мене там, де не можна ставити. Бо ну, це вже був пізній вечір, ми були дуже втомлені, і ми вирішили, стратегія така. Ми ставимо намет після заходу сонця і знімаємо до заходу сонця. В темряві там ніхто не буде їздити вночі, все обійдеться. Все обійшлося з одним але. Ми лишили на столі равіолі, сир, фрукти, якась тварина, я не знаю, як її назвати, вона все, що можна було, вона все розкидала і з'їла. Всі наші сири, равіолі дощем просипала, ну хоч фрукти не кусала сильно. Але то ми так 1500 євро ми не заплатили, але там, євро на 20 ми попали. То канавська сосна вже така доволі велика. І знову наша наступна шишка. Це, до речі, теж історія з одним із кемпінгів. Ми знали, що він особливий, бо коли читали про нього, там неможливо було просто собі перміт здобути, просто зареєструватися. Ми знали, що там і намети не можна ставити, про що свідчить от табличка така маленька. От. Але надіяли, що там хоча б буде хтось з адміністрації, бо там ночі не лише в будиночках. Можна якось. Так, ночі не лише в будиночках, тому не можна ставити намети. Там є будиночки по 8 осіб, можна ночувати, а намети ставити не можна. Ну, думали, може там буде хтось з адміністрації, ми прямо в місті собі домовимося. Ми приходимо, нікого нема. Ну, добре. Є вода, ми собі вже такі думаємо, ну, вода є, все нормально, може тут поставимо. І тут така табличка. У нас відеоспостереження, ми з вами слідкуємо. Нас там щось таке було, аля ми маємо веб-камери і ми вас бачимо. То ми вирішили вже не ризикувати і знов порушили закон.
Але набрали там води. Набрали там води і пішли на сусідній горбочок. Теж у нас була стратегія така, ну хто там буде прочісувати кожний горбочок. Ми ж ставимо намет обережними, після себе не лишаємо сміття. І це насправді був найкращий світанок за всю нашу подорож. Сонце ставало з-за сусіднього острову, і це внизу не океан, це все хмари внизу. І це такий був світанок, який хотілося фоткати і фоткати. Може, навіть і добре, що ми так поставили, що нам треба було все починати збирати або хоча б прокидатися до сходу сонця, бо ми цей схід сонця побачили. Так що ми б спали. Ну, в результаті ми там знімали години дві, звісно, ми проспали всі часи збирання, але все одно нас ніхто не, звідти не забрав. Все було добре. Але знову ж таки, ми були вже не сезон. Якщо б там був сезон, можливо, ми б не бачили жодного гелікоптера, як в Альпах часом літають. Але в сезон, можливо, вони там літають. Бо ми стояли на відкритому місці, якщо був гелікоптер, нас би точно зловили і гелікоптер купив би собі один виліт зразу. Оце, власне, місячний пейзаж. Це, хто був в Турції, в Каппадокії, то пізнає ландшафт. Він тут дуже-дуже маленький, на відміну від Каппадокії. Так разів 500? Так. Менше. Тут це невеличка площадка зовсім, але вона варта уваги, бо це щось, знову ж таки, таке, що зустрічається десь в зовсім іншій широті, зовсім в іншому, на інших відстанях, а тут воно все поруч є. І тут насправді незавалений горизонт, воно так. Та, але єдине, що тут же туристів багато. Бо якщо так тут з рюкзаком, ледве-ледве їх можна бачити, тут же туристів було багато. Бо сюди просто можна за денний трек якраз дійти. Теж для нас стало відкриттям, що тут на острові є лонгтрейл. Ми причому знали про нього десь в останні дні нашого перебування. Так, тобто є не тільки якісь коротенькі стежки, які ви можете докупи збивати, а є розмічена точна стежка через весь острів. Якщо у вас є мета пройти з одного кінця острова в інший, суто по одній стежці, то така можливість є, всі вони вказівники червоні на цій стежці. Але це знову ж таки ми, як завжди, дізнаємось в кінці. Я сфоткав його вказівничок, і він має маркування згідно європейських стандартів по GR, тобто його на Вікіпедії 100% можна знайти всю інформацію. Якщо вам буде треба, то фотку я можу скинути без проблем. Тут який меседж цієї фотки? По-перше, припливи, відпливи, оці камінці, що зараз на березі, їх вода накриває, коли прибуває приплив. Тому це до того, як там ставити намети чи не ставити. Це по-перше. А по-друге, хто, приміром, досі боїться, що надувні килимки вони є такими, що пробиваються і з собою не берете, ми такі килимки мучили дуже добре і їм нічого не сталося. Тобто на пензу просто, ну це не пензу, це вже, це пензу. Клали на пензу і все було добре. Тут насправді ось всерединці, де вже є вода, де коли ми йшли тільки на цей пляж, це був якийсь обід, то там можна було ще спокійно пройти. А це десь година 5-6 і там вже хіба плисти. Дуже-дуже швидко вода набирається і за цим треба пильнувати. Це ще раз про той варіант, що якщо ви хочете ставити десь на пляж, ну, навряд справді, як буде на пляж дивитися, бо нам, наприклад, один з чоловіців, який нас підвозив якраз до каньйону Маски, він розказував, що він пару днів жив з циганами на якомусь пляжі. І ми питаємося, ну як так, ну так ж не можна насправді десь там ставити, бо це ж поліція, штраф і так далі. Він каже, ні, з ними по-інакшому. Поліція приїжджала щоранку, рахувала, скільки їх є, щось собі записувала і їхала далі. І нічого не зачіпала. Але пляжі треба дуже добре вибирати, бо вода дуже швидко прибуває. Що ми тут хочемо сказати? Ми не справились з одним балоном на 12 днів, ми вимушені були купити собі на останні 2 дні ще один балон з газом. Не було маленького, довелося взяти великий за 9 євро. Він фактично зараз повний і він зараз от в тих кущах в аеропорту лежить. Кому буде треба балон з газом, хто поїде на Тенеріфе, хто перший приїде, то буде мати від нас балон з газом. І ніж, бо з собою ножа не можна було брати, нам треба було чимось різати фрукти, ми купили там за пів євро ніж, він схований разом з балоном біля аеропорту. Ну це, власне, такий бонус, це, до чого це ми показуємо, що коли ми тепер планували свою подорож завчасно, то ми б зробили ширшу пересадку між літаками, як було у нас назад, що ми були в Кьоні 5 годин, і ми встигли побачити і Кьон, і подивитись
в центрі Кьольна рекламу тунелів, з якого ми щойно прилетіли, це нам було дуже приємно бачити. І ми попали на різдвяний ярмарок, де, в принципі, теж різноманітної їхньої кухні поїли місцевої. І це в них хендмейд ярмарок, де при вас роблять все там з металу, скла, шкіри, хутра, і це всі вироби можна купувати. Тобто краще провести там зайві 3 години в якомусь місці, ніж так, як буде в нас, пропустити літакси і втратити добу подорожі. Ну, власне, наш виліт додому і наш інстаграм, хто хоче з нами слідкувати. У нас там теж багато кльових фоток. Спережні ручну поклажу. Це ми дуже коротко пробіжимо для тих, хто сумнівається, приміром, що можна ручну поклажу влізти і при цьому комфортно себе почувати. Оце все спорядження, що ми брали з собою. Більше у нас нічого не було. Тобто тут весь одяг, спорядження, воно все лежить тут, що ми брали з собою на 2 тижні. І їжа тут все лежить, зауважте. Тобто це по центру, це все їжа на, ну, вона десь на 12 днів ми розраховували. І коли все цим спакували рюкзаки, то воно виглядало отак. Дуже-дуже компактно. Це, власне, якраз що показує рюкзак. Це той рюкзак, який ми з собою брали, один з них в подорож. Але на чому ми хочемо детально зупинитися, що варто з собою брати, обов'язково шапки і обов'язково пуховки і пов'язки, ну, пуховки або щось тепле утеплюючи, пов'язки на шию утеплюючи і захист від вітру, бо на вершині тепло, де мінус 10, і вітер страшенний був. Не так було холодно від мінус 10, як було холодно від вітру, і ми закривалися як могли. Плюс вологість така дивна, що вона з камінь ніби зриває вологість, вона осідає на тебе, і ти йдеш в льоду, і в нас навіть прибор, цей стабілізатор для телефону, яким ми знімаємо відео, то він просто покрився кривою і відмовився працювати. Дуже швидко це сталося. Тому теплий одяг там мусить бути. І ще пам'ятайте, коли йдете на вершину, що треба рукавички і обов'язково крем від сонця. Бо ми забули і після того вилітали так, ніби нас кусали бджоли на тому тейді, тому що от такий просто... Буквально півдня на сонці. Навіть за холодної погоди ми вже виглядали на ранок наступний просто як китайці. Це до теми взуття, що робить лава зі взуттям. Тобто ці пошкоджені кросівки до подорожі не було. Тому зауважте, що якщо ви маєте супер улюблені кросівки з собою, їх не беріть, це раз. Друге, не беріть кросівки спінки, бо лава пінку з'їсть дуже швидко. Має бути обрезинка на кросівку, бо ви постійно будете все одно запинатися в лаву, перш за обрешта. І з кросівки з такою гесенькою сіточкою, через яку щось може попасти, теж, напевне, не найкращий варіант, так. Бо там є... Це була регулярна процедура в мене, знімання цього капця, сіточки, і стільки з цього я пензи виймав, я вже просто був здивований, що тут поміщається стільки. Вона дуже легко потрапляє всередину. І жорстка підошва. От найбільше це жорстка підошва, бо кожен камінець, навіть ці кросівки вважаються трекінговими, вони є доволі жорсткими, але все одно кожен камінець відчував їх, тому треба все-таки, щоб підошва була дуже жорсткою. Сандалі ні в якому випадку, бо ваші пальці лишаться на пензі разом із сандалями. Рюкзачки. Ну, ми вмістилися в 33, в Костюні був 30 літрів об'єм, в мене був 33. Вдалося вміститись. Список спорядження, знову ж таки, ми, якщо ви реєструвалися на цю презентацію, то ми можемо скинути список спорядження, яким користувалися, щоб зараз довго над цим не працювати. Знову повертаючись до кріплення намету, лава – ідеальний варіант. Просто ідеальний. Не беріть з собою кілочки, лава все дуже добре кріпить. Намет, до речі, це теж, я про всяку пару покажу, це хто боїться досі легкого спорядження і вважає, що воно не є надійним. Цей намет, хоча він там має 2 тамбури, 2 входи і решта, він важить всього 1,4 кг, він дуже легенький. І він дуже об'ємний. Там вдвох можна, не знаю, свадьбу вдвох відгулятися точно. Там є ще 2 тамбури окремі. Це дуже зручно, кожен собі біля себе своє взуття може поставити, бо якісь речі назовні. І незважаючи на те, що тканини фактично прозорі, вони дуже витривають. Це сучасне спорядження дозволяє полегшити. Далі це така частина, ніби сказати, що ми не відмовляємося від комфорту, коли йдемо з собою в подорож, що ми беремо з собою навіть такі штуки, ми спеціально одну на тулі показати, це хто сумнівається, що вона комфортна і можна буде затестити, посидіти. Тут звичайний килимок, на якому ми спимо, за допомогою простого такого девайсу, який важить 230 грамів, і ви маєте сидіння в поході. Це дуже зручно, бо ви
ну, особисто я ненавиджу їсти, коли зігнутий живіт, а тут я собі спокійно розслабляюся. Ви можете відпочити, бо так просто сидіти без того, щоб справитися на спину, це не є відпочинок, вам треба лягти. А тут можна просто сісти і відпочивати. Воно коштує близько 1300 гривень, якщо я не помиляюсь. 1200 гривень, нехай. Але ми брали такі штуки, але для тих, хто користується надувними килимками, бо тут ви маєте мати надувний килимок, який вставити всередину. От, власне, що ми вставили в будь-де, знову ж таки, і все було окей. Далі, ця система для приготування їжі, чому ми теж на неї звертаємо увагу, бо це... Зараз її ставимо. Вона дуже компактна, і це фактично вам, крім неї, треба що взяти з собою. Це горнятка, з яких будете пити там чай чи каву. Горнятка, знову ж таки, важить по 20 грамів, і вони просто розкладають. І коштує щось 70 гривень, 30 таки вони коштує. 50-70, і насправді багато переживають про ці складання, вже ми дуже давно користуємося, а ще більше маю знайомих, які вже просто роками їх складають, розкладають, і їм абсолютно байдуже. Можна випадково ставити там чи ще щось, і там. А система, перевага її, вона, по-перше, дуже мало газу споживає, тобто балон 230 грамів. Якщо хто з вас ходить в гори з пальником, то ви знаєте, що з класичним пальником це на двох людей. Ну, це так, десь 12 літрів закипятити. 12 літрів води закипятити, а ми фактично 10 днів ходили на такому балоні з допомогою цієї системи. На останні пару днів тільки докупили вже собі газ. Насправді нам би на всі дні вистачило, але ми вирішили готувати собі їсти, там овочі тушкувати і ще щось там трохи. Так, звичайно, просто заливаємо сублімати окропом, а тут ми вирішили готувати. І знову ж таки перевага цієї системи, вона дозволяє дуже добре регулювати газ, бо має багато обертів для регулювання. Бо інтегровані системи зазвичай включити-виключити, але швидко. Ця дозволяє готувати, але боїться вітру. Тому якщо ви готуєте з нею вітер, захищайте чимось. Ми пляшками просто обкладали. А для тих, хто взагалі не знає, що такі інтегровані системи, це там, де пальник у вас жорстко кріпиться до казанка, і ви, в принципі, можете готувати за будь-яких умов. В машині, в байдарці, в каної, на сучок її повісти, на судно буде готувати. Це величезна перевага таких систем. Дуже економно і дуже швидко. Далі пляшки платять. Чому ми завжди кажемо про них? Бо ми завжди їх згадуємо з точки зору екології, через те, що всі в нас звикли в поході брати з собою звичайні пляшки. Або такі баклаги, як нам французи задали. Типу півтора літрова з магазину, а потім після походу ви ці пляшки по-любому викидаєте, ви вдома не зберігаєте. А така пляшка в мене найстарша, що була просто в одній з поїздок восени. Але вона багаторазова, ви собі воду набираєте або з дому, або там десь в поході, вона складається суперкомпактно, важить 30 грамів. І це є на роки, ви позбавляєте планету від зайвого пластику. Тому такі штуки ми дуже-дуже раді. Її очевидний плюс – це те, що вона не набирає запаху, незалежно від того, щоб ви туди не заливали. Чи це буде чай, чи це буде якась газована водичка, чи це буде молоко, ми теж молоко туди заливали, чи це буде просто вода. Все прекрасно. Вона затримує мороз. Ми минулого тижня були у Львові, і я за таку пляшку залишив в багажнику з водою, вона замерзла, розмерзлася, нічого не сталося. А які об'ємні? Це літри, вони бувають півлітрові. Виходить, що нам насправді таких пляшок дві на людину, тобто це 2 літри, оптимально вистачає. Бо з ними ще добре, що вони трохи краще пакуються. У нас в ці рюкзаки, от в передню кишеньку, за цю еластичну сітку, ми найбільше 4 чи 5 таких пляшок закладали. З звичайними пляшками так би навряд вийшло, бо вони просто трохи багато об'єму крадуть. А для порівняння, коли ці пляшки 5 складені, то вони поміщаються в бічну кишеню рюкзака. Це дуже компактно. По спорязі, що ще ми такого можемо хорошого сказати. Навігація, там достатньо абсолютно телефону, щоб бути впевненим в собі. А щоб бути впевненим в телефоні, достатньо кілька павербанків. Ми завжди беремо з собою двадцятки, от, і нам вистачає. Те, що я завжди кажу, що часто нас питають, чому ми сонячними батареями не користуємося на сьогоднішній день. Багато подорожуємо, ніби сонячні батареї, ринок сонячних батарей аутдорних, зараз він мертвий. Через те, що немає технологій, які дозволяли ефективно забирати енергію сонця в поході. Коли ви дете сонячну батарею прив'язаною до рюкзака, ви постійно змінюєте кут падіння сонячних променів на батарею. І все, що вона робить в цей час, це фактично перелаштовується.
І ми проводили досліди, то одна годинна сидіння просто з батареєю розгорнутою на траві дає більше заряду, ніж день ходіння з нею на рюкзаку. Тому нема сенсу чіпляти батарею на рюкзак, з нею ходити, коли 750 гривень коштує пауербанк на 20 тисяч мА. Спокійно ми себе тримаємо, ми заряджаємо два телефони, ліхтарик у нас від пауербанку, лампада, намет від пауербанку, стабілізатор від пауербанку, і нам цього, в принципі, вистачає доволі на довгий період. Знову ж таки, наші контакти. По всіх питаннях ми завжди є. Якщо ми не відповідаємо, ми подорожуємо, повернемося, обов'язково відповімо. І наше фото звітно посадкової смуги. Дякую за увагу. Якщо ж питання, то... Це телефон Samsung. Тобто все на телефон. Це 7 модель. Ну, насправді, з цими загнутими куточками, якщо ви будете купувати, не беріть загнуті куточки, бо це тільки заважає знімати. Але це не ноут. Це не ноут. Це звичайний S7 з куточками. І маємо такий от стабілізатор DJI, який, власне, дозволяє знімати плавні відео, бо з рук, як би ви не старались, як би ви не були, не знаю, тверезі, ви не знімете відео з рук телефоном, якщо ви навіть сильно захочете. Ну, воно не буде стабільним. А така штука дозволяє просто зробити що завгодно, вона буде тримати горизонт. І нею дуже зручно знімати. Тому хто там планує знімати відео в поході на телефон або відеоблогінг, то ми такі штуки дуже раді. У нас є ще така штука. Ми після кожної подорожі, ми на згадку про подорож, всім, кому ми розповідали, ми робимо листівки. Тому в нас для вас є листівки з Тенеріфи, аби ви собі нагадали те, що Тенеріфи є поруч. Повісили на холодильник, подарували друзям, то можете розглядати. Якщо не вистачить, у нас ще є. І там є наші контакти, знову ж таки, якщо у вас питання якісь по подорожам виникають, то ми раді будемо відповісти. Так. Антон, два питання. Перше, чого саме ті рюкзаки брали? Я відповім комплексно. Ну, я відповім з кінця. Рюкзаки обалденні. Правильно. Такі рюкзаки, коли ми вбивали як могли, вони в нас з липня місяця, вони пережили вже нашу румунську подорож, кіпрську подорож, карпатську подорож, я з ними ще в Польщу десь там їздив на Балтійське море, все вони пережили. Вони є такого об'єму, що вони пролазять в ручну поклажу, тобто не треба їх сильно стягувати. В цього рюкзака, щоб він проліз в ручну поклажу, достатньо не набивати клапан, лишити клапан вільно. І він пролазить в Рейнеєрівську. Візеївську, і Візеївську теж, бо ми і Візеїв літали з тими рюкзаками. По-друге, тут достатньо всіх кишень, що нам треба розіклати комфортно, щоб його нести. І в нього дуже зручна спинка. Вони, це є прототипи, як скажу, якщо ви зараз хочете рюкзак, ви його не купите, його нема ще на ринку. Він буде десь... Буквально за кілька місяців. В березні він буде на Україні. А нам цікаво завжди тестуватися наперед, якщо ми маємо доступ до спорядження прототипів, то ми їх беремо і тестуємо. Тому ми вибрали ці тестування, в принципі, ми настільки задоволені, що ми ці рюкзаки маємо повернути дистриб'ютору за умовами прокату. Я не знаю, хто ним буде користуватися після нас, але, в принципі, ми налаштовані на те, щоб нам тільки взяти собі, бо вони виявилися дуже круті. Тут можна все буде підійти і роздивитися, що хочеться. Друге питання, чого ви палок не взяли? Ой, ми палок не взяли, бо... Ну, я мав дуже дорогі палиці, і мені видавалося, що якщо в мене заберуть палки за 300 євро, то я з'їм того охоронця просто. Але такі палиці, які трохи були вищими, аніж це дозволяла ручна поклажа. Тобто, давай так почнемо. Ті, що я маю, вони суперкомпактні такі, тобто вони 4 секційні, але вони дуже дорогі, карбонові, я подумав, якщо в мене їх заберуть, то я не переживу це. А чому могли забрати? Ну, іноді буває те, що гострий кінчик, це теж те, через що можуть переживати про дуги на мальту. Що гострий кінчик, і комусь з охорони може здатися, що тим кінчиком буде десь їх штрикати навколо, і вони там можуть щось сказати. Але насправді, якщо кінчик не гострий, ну, скільки ми подорожуємо, у нас ще не було жодних нюансів із дугами. Тобто всі бачать, що це дуги, ми завжди їх насправді чупальчуком назовні кліпимо і все добре. А от в палиці ми верталися з Кіпру. Коли ми поверталися з Кіпру, ми мали собою одну палицю, ми її не знайшли. Ми її то провезли. Але це завжди трошки лотерея. І ми чомусь не наважилися цього разу взяти.
Але якщо б ми зараз знову повертались на Тенерифе, якщо б Ашані просто взяли, мабуть, за 5 євро та пару палець, ми б і там лишили після продажі біля Ашану. У них не все, що це вибір палиці на один раз. От, бо там є і кращі варіанти. А, ну, це один з тих, якщо ваші палиці не проходять за розмірами, які вимагаються. Це один із добрих варіантів. І останнє питання. Ви на Кіпрі були, ну, мали каремат і подвійний. Так. А тут вже такий, який ліпший? Нема поняття тут ліпше, тут питання, що ви більше любите. Через те, що, приміром, Килимкіна до місії до саміт, вони мають меншу товщину, але багато точок кріплення між верхньою і нижньою тканиною. Через те вони як жорстке ліжко, бо в Експеда і в Термореста ви трошки так провалюєтесь, і хто не любить, щоб спина була така нерівна з ігра, то мабуть, це не той варіант. Тоді сято саміт буде краще. Як щось ви любите ліжко, то буде краще на Експед. Термерест на сьогоднішній день чому ми не радимо, бо він витривалий дуже, але він шеробить сильно всередині, в нього матеріали шеробять. Відповідно, ну, це не комфортно спати. Але якщо ви спите міцно, і вам основне, щоб цей керамат був такий, що він ніби не дурний, але щоб в нього були дуже-дуже добрі такі матеріали, які часом і багатьма мандрівниками перевірені, і вам байдуже, що там буде хтось в сусідньому наметі просинатися, бо ви перевертаєтесь. Тут термерест це супер варіант, вони компактні, дуже добре. Я ще додам таку штуку. Якщо б ідеальний керамат уявити для мене, то я б зробив такий подвійний, бо експерт подвійний був дуже крутим, він займав весь намет і неможливо було скотитися з нього. Якби ти по намету не катався там весні, ти все одно на килимку. А з цих ти скочиш, незалежно від того, що ми брали той аксесуар, що скріплює дві стропи, то він сильної логіки не має, бо ти все одно провалюєшся між килимками. Тому, якщо б... Тоді не мали крісел, так? Я не мав крісел. Тобто є диван. Ну, я не знаю, чи диван. Це може запропонувати варто виробнику таку штуку зробити. Але в цілому, якщо подорожувати, все ж таки подвійне мені подобається більше. Ці крісла теж круті, я, до речі, про це ніколи не думав, я дякую за уваження. Насправді ще є один нюанс, коли можна не скочуватися, це використовувати квілт. Ми брали з собою квілт, чим він відрізняється від звичайного спальника. От так зрубше сказати, у нього немає спинки, на якій ви спите. Бо там все одно наповнювач перемагається під вагою вашого тіла, і він не додає стільки тепла, наприклад, скільки б хотілося. Він реально не гріє, а тепло зберігає килимок, який є під вами, і він не пропускає, власне, холоду від землі. Виходить, сенсу з того низу не так є багато. А квілт дозволяє, він такий як чохольчик знизу на килимок надягається, а тут беруться стропки так от під тіло. І виходить, це менша вага, те саме тепло, вам немає як вивалитися десь назовні килимка, бо ви ж все-таки закутані в нього, а зверху просто собі як ковдра домашня. Оце от квілт, той, про що Кристина говорить, він на мінус 10 розрахований і він важить 750 грамів всього. Якраз через те, що нема нижньої частини. А це спальничок на плюс 10, здається, і він важить 350 грамів всього. Це дуже теж... Ну, звісно, що це пухові речі, бо синтетичний отеплювач не дає змоги зробити такі компактні речі. Ну, це, власне, нам квілти дуже сподобались. У нас якось не дуже поширені. Я заглянув ще в рюкзак і ще знаю, що вам розказати, вам буде цікаво, навіть, про нашу їжу. У нас в Україні є два виробника туристичної їжі, які перевірені нами 100%. Це є Happy Elk, щасливий лось, якщо перекладати. Це київські хлопці роблять, але вони роблять різні каші, готові фактично до вживання, ви заливаєте окропом, чекаєте 10 хвилин, додаєте приправ, бо вони без приправ. Обов'язково приправи треба пам'ятати, бо вони їх там майже, навіть солі практично не дають. Так, і можна їсти. Ця порція вартує приблизно 20-25 гривень. Це я не знаю, якщо в поході готувати, якщо порахувати час, сили і продукти, то чи вийде дешевше, чи не вийде, навряд вийде дешевше. Тут справи з м'ясом, це важливо. Так, справи з м'ясом. Єдиний недолік, вам треба миска, щоб десь це запарити. Цей недолік вирішили в... На одного. Тут на одного. Їх ви вирішили проблеми миски, ви тут запарюєте прямо в пакеті, їсте з пакета. В них ще трошки ширший асортимент вже по блюдах, по стравах, але недолік вдвічі вища ціна від Happy Elk. Яка хитрість? Беремо частину їдла, лишаємо пакети, миємо і заварюємо, потім там хеппі-елк. Все дуже просто. Пакети, насправді, разів 5 можна там ще заварити. Оце ті сублімати, які ми показували, вони вже
разів 5 дорожче за їдло вже, а не за хіпілк. Яка їхня перевага? Тут ви отримаєте страви як з ресторану. І за смаковими характеристиками, і за виглядом. Тобто, якщо там шматки лосося, це будуть шматки лосося, а не тарте-арте лосось в пив. Якщо там соус написано, то це такий, ти їсти, відчуваєш, що там соус. Чому так трапляється? Бо ці страви хепілки їдло – це сушка теплом, інфрачервона сушка, а це сушка виморожуванням. Тобто, сублімація процесу – це коли вони заморожують страву, здається, до мінус 40 вони заморожують. І потім різко створюють вакуум, і волога з твердого стану в пароподібний переходить, минуючи рідкий стан. Таким чином не руйнуються клітини, і вони дуже добре випаровуються. І відповідно, коли ви заливаєте потім це окропом, воно настільки відновлюється, що ви фактично перед собою маєте страву, яка вона була зроблена. Тут є ще одна хитрість стосовно сублімантів. По крайній мірі, ось ці, це йде порція насправді на двох. Ну, на нас На нас двох. Бо як на двох чоловіків, то буде замало, але нам на двох вистачає. Ті, що сушені, вони на п'ятий день вже стають так десь, і ти вже думаєш, чим тобі замінити, тоді виручаєш соус, табаско якийсь, або зробити перерву на сублімати, або зробити перерву на овочі, або щось приготувати. Але ви не плануєте, що ви матимете сушені страви і два тижні плануєте подорожувати на те з задоволенням. Ні. І більш того, перед тим, як їхати і брати ці страви з собою, візьміть по одній страві в кожного виробника, я маю на увазі, що зараз не сублімати, а ці дешевші, і скуштуйте всі. І ви для себе знайдете максимум 2-3 страви, що вам сподобаються з усіх. І будете тоді без сюрпризів в подорожі. Бо, знову ж таки, нам ці страви часто дають просто так, щоб ми там якусь фотку зробили чи що ще. Але насправді ми так беремо з них, типу, 10-ту частину, а решта так лишається вдома і потім комусь дарується, бо вони там на наш смак, є там 3 фаворити в кожному виробникові. І, до речі, от в хепілку, в дешевшому, в нього дуже кльові супи, бо їх робить дівчинка з Карпат, Мар'яна Ковальова, і вона їм просто постачає вже готові страви, вони їх пакують. То хепілка, супи, зверніть увагу, їх там 3 варіанти, нам подобається борщ і суп з брокколі, суп пюре з брокколі. Є ще суп з очевидцею, він так, на любітелі. Ми в Фейсбуку списуємося, замовляємо такі страви, їдло, я знаю, що вони є в магазинах туристичних, продаються, можна прийти просто в магазин купити. В термін зберігання в хеппі-елка супів 3 місяці, в каш – рік, в їдло – рік, в третину – тобто 5 років термін зберігання. Тому, що стосується хеппі-елка, якщо ви повернулись з походу і ви ближче 2 місяці не плануєте подорожувати, подаруйте комусь зайве, щоб воно не пропало просто. Та й, мабуть, все по спорязі, якщо ще є питання, задоволено скажемо. Ну, якщо ні, то можна підходити дивитись. Дякуємо. Хто не отримав листівки, вони ще є. І дякуємо, що...